В Криму набирає обертів переслідування місцевих жителів. За даними правозахисних організацій, репресії окупаційна влада влаштовує як проти кримських татар, так і пересічних жителів півострова, місцевих активістів та журналістів. Детальніше про це я розпитав Тамілу Ташеву, постійну представницю президента України в Криму. Інтерв'ю з нею далі, опісля свіжий випуск новин. У мене ж на сьогодні все. До зустрічі. Пані Таміла, я вас вітаю, дякую, що знайшли час, щоб доєднатися до нашого ефіру. З 2014 року, наскільки мені відомо, дуже багато різних політв'язнів Росія закатовує і, власне, забирає за грати. Якщо я не помиляюся, то до початку повномасштабного вторгнення, коли я спілкувався от з кримськими татарами, вони мені показували список, то людей, яких закатували, незрозуміло з яких причин, було щонайменше 100. Яка зараз ситуація? Дякую вам за запитання і увагу до теми. Дійсно, станом на зараз це 189 політичних в'язнів, 123 з них є кримськими татарами, тобто фактично ми бачимо за етнічною ознакою переслідування на території Криму. Це дійсно є і кримські татари, і українці етнічні. Більшість з них знаходиться або на території Криму, або зараз дуже активно переводять їх на територію Російської Федерації для відбування покарання. І фактично Російська Федерація використовує своє антиекстремістське, антитерористичне законодавство для переслідування. Наприклад, Нарімана Джелялова, першого заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу, зараз відправляють за тисячі кілометрів від Криму. Він зараз знаходиться на етапі. Родина не має жодної інформації про нього. І так само, як і два інші фігуранти по його ж справі, Асан і Азіз Ахтемови, це два брати. Його відправляють, Нарімана Джелялова, до Сибіру. Фактично, це там біля 5000 кілометрів від Кримського півострову. Тільки тому, що він сказав, що Крим – це Україна, що він прийняв участь у інавгураційному саміті Кримської платформи, який відбувся в серпні 2021 року. Звісно, що ми бачимо те, як поводяться з українськими політв'язнями у в'язницях. Кількість їх зросла після початку повномасштабного вторгнення. Ми бачимо ще нову хвилю переслідування території півострова і з'явилася нова категорія. Це не політичні в'язні, але це теж особи, яких переслідують за буцім-то дискредитацію Збройних сил Російської Федерації, використовуючи ці статті адміністративного кодексу. І, власне, вже біля 15 мільйонів рублів штрафу винесено особам, які в тій чи іншій формі протистоять окупації або військовій агресії Російської Федерації. Ми фіксуємо понад 500 людей, які вели різні форми активності проти Російської Федерації. Це і підняття українського прапору, це і жовтий блакитний манікюр, це і пісні українською мовою, лозунги «Доброго вечора, ми з України» і так далі. За це все людей теж переслідують. Тому ми бачимо посилення репресій проти наших українських громадян на території Кримського півострова після повномасштабного вторгнення. А що інкримінують всім цим людям? Їм інкримінують дискредитацію Збройних сил Російської Федерації. Це стаття 20.3.3 адміністративного кодексу Російської Федерації, або є ще кілька інших статей, які мають майже таку саму назву, але вони вже є кримінальними статтями до кримінального кодексу Російської Федерації. Наприклад, Олександр Тарапон, він в 2022 році, в квітні, здається, чи в травні місяці був затриманий окупаційними силами на території півострова, був звинувачений у буцімто дискредитації Збройних сил, і там якби стаття передбачала кримінальне переслідування. Зараз він знаходиться теж не на території Кримського півострова, лише тому, що він розповсюджував листівки з антивоєнною риторикою або називаючи російських розгвардійців воєнними злочинцями, тому що вони здійснюють інтервенцію на територію України і вбивають українських мирних мешканців. Пані Таміла, ви згадали Азіза і Асана Ахтемових. А яка їх доля? Де вони зараз і в якому вони стані? Чи є якась інформація?
На жаль, з того, що коли особу відправляють по етапу, тобто переміщають з одного регіону в інший, то інформації фактично немає. Я це говорила про Нарімана Джелялова, інформації щодо нього, в якому стані він знаходиться, немає. Та сама ситуація із Асаном, із Азізом Ахтемовими. Власне, то, що нам відомо по Азізу, то він все ж таки зміг зв'язатися з родиною. Азіз Ахтемов один раз повідомив, що він в СІЗО в Челябінську знаходиться. Він поскаржився на погані умови та шалений холод, тому що в жовтні там вже мінусова температура та сніг. Про Асана Ахтемова відомо, що він буде перебувати і відправлений у Володимирський централ. Що стосується Нарімана Джелялова, повторю ще раз, по ньому інформації на даний момент немає. Пані Таміла, наскільки я пам'ятаю, що кримських татар найбільше утискають, їм під час обшуків підкидують якусь літературу, яку потім вважають забороненою в Російській Федерації і, так би мовити, на окупованому півострові, приписують до якихось незрозумілих там об'єднань і таке інше, якісь зговори постійно там придумують. А хто ще підпадає от цю зону ризика? Хто ще може опинитися за ґратами? Фактично, це все нелояльно для Російської Федерації населення. Те, хто не підтримує окупаційні адміністрації, не підтримував у 2014 році, і ми, власне, це пов'язуємо з політичною позицією, тобто з політичною проукраїнською позицією. Тому всі ці громадяни, незалежності від етнічності такої особи, чи це кримський татарин, чи це українець, чи це росіянин, або представник іншої національності, лише за свої погляди і підтримку територіальної цілісності України можуть підпасти під таке переслідування. Дійсно, ми бачимо з кримськими татарами і з українцями етнічними переслідування, яке базується на релігійному і етнічному ґрунті, але страждають не лише вони. Можна згадувати відому справу Олега Сенцова, який є російським росіянином етнічним, але політичним українцем, якого в 2014 році затримали, і незважаючи на те, що він є етнічним росіянином, да, і почали переслідувати, дякувати Богу, в 2019 році завдяки зусиллям президента Зеленського було звільнено шляхом обміну полоненими. Пані Таміла, я пам'ятаю 14-й рік, коли починалася окупація. У нас тоді в Криму залишалося дві знімальні групи, які працювали, і їх викрали, їх дуже сильно побили, але вдалося їх потім витягнути звідти. Зараз ситуація зі свободою слова, як взагалі в Криму, притискаються взагалі журналісти, і чи є там вільні журналісти, які можуть показати правду? Вільної журналістики на території півострова нема. Все інформаційне поле, починаючи з 2014 року, воно контролюється. Власне, варто нагадати, що в 2014 році до 1 квітня 2015 року всі медіа мали зареєструватися на території півострова згідно російського законодавства. Частина була перереєстрована, а частина сказала, що вона не буде перереєстровуватись, відповідно перевелася на материкову частину України. Решта людей і журналістів, вони мали або виходити з професії, або просто стати лояльними окупаційним адміністраціям. Тому немає там ні свободи слова, там весь інтернет, він контрольований, тому наші громадяни, які намагаються не підпадати під пропаганду і читати інші ресурси, вони, звичайно, що використовують VPN для того, щоб мати можливість доступу до об'єктивної і різноманітної інформації. Журналістів переслідують на території півострова. Варто згадати, звісно, що в першу чергу Владислава Єсипенка, журналіста Радіо Свободи, який був затриманий ще в 2020 році. Досі він зараз в ув'язненні знаходиться. Варто, звичайно, що згадати і Ірину Данилович, про яку я вже говорила, яка є журналісткою, теж громадянською, писала про порушення в медичній сфері, і ряд інших імен, це, власне, 15
осіб, громадських журналістів або професійних журналістів, які переслідуються і зараз вже знаходяться в місцях позбавлення свободи. А якщо говорити от просто про пересічних жителів Крима, тому що з 2014 року Росія активно заселяє росіянами півострів, розбудовуються військові бази, куди теж завозяться росіяни. Сьогодні буквально я побачив теж інформацію про те, що туди заїхали знову ж російські військові зараз в Крим, і там дуже багато і якутів, і бурятів. От, власне, а яке ставлення до кримчан серед оцих от приїжджих? Як вони ставляться до людей? Ну, знаєте, як і будь-який росіянин, вони ставляться зверхньо. Ми ж це бачимо, да, і по відношенню до українців у цій якби війні, як себе військові злочинці поводять на нашій землі, намагаючись окуповувати території. Можна згадати, звісно, що і Київщину, і Харківщину, і Херсонщину, як себе вони вели. Так само вони ведуть себе на території півострову, просто активно не вбиваючи людей, та не вчиняючи масових воєнних злочинів, як ми це бачили нам під на території материкової частини України. Дуже важливо сказати, як власне кримчани та українські громадяни ставляться до цих людей. Їх вони називають панаєхами. Да, я цитую. Тобто тими людьми, які приїхали на якийсь час, і вони думають, що вони там якісь вершителі міра, до них ставляться достатньо негативно. Тому, власне, ми, як українська держава, закликаємо російських громадян, які незаконно перебувають на території півострова, а вони всі знаходяться незаконно після 2014 року, тому що в'їжджали на територію Криму не через українські офіційні пункти пропуску, не брали дозволу на проживання на території Криму, як на окуповані території. От всі ці тисячі, сотні тисяч людей, ми їх закликаємо, поки Керченський міст цілий, виїжджати з території півострову для того, щоб до моменту звільнення території їх там не було. Інакше ми будемо застосовувати інші норми, згідно, звичайно, що міжнародного права, поважаючи міжнародне право, для того, щоб вони виїжджали з території Криму. Пані Таміло, я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли час доєднатися до нашого ефіру. До побачення. До побачення.